за такою розмовою застукала, що аж дитинство згадала. Що ти маєш на увазі? Я маю на увазі те, що хоча б раз в житті в кожного на кухні відбувалась така розмова між батьком і його найкращим другом. А я все життя живу по законам. І що? І що ми маємо сквер, скажи, а? Що? Ти знаєш, та тому що ми живемо по людських законах. По людських, а не по тих, що там. А от скажи, якби тих, що там, сюди, а нас на їх місці, от то би ми країну підняли. Не йди. Розумієш, мені просто обідно. Обідно не за себе, а за них всіх. Бо вони не винні, ні. Та бо ми з тобою пожили. В мене діти кожного року літали на море, на самольотах. А зараз дітей привожу на море, кажу, вот море, а вони його не бачать. Та чого не бачать? Та бо сліпі в мене діти. Сліпі від тих всіх своїх комп'ютерів. Вони ж зараз нічого не вчать. От нас вчили. Нас вчили, ми все знали, бо ми щось в житті хотіли. А я піду її зарубаю. А потім собі щось зробить. Діти не поважають, жінка пішла. Чуєш, іди, я тебе виганяю. Та Миколаївич, заспокойся, слухай. Та ти коли п'яний, ти дурний, чуєш, заспокойся, все. Ніхто 5 копійок не дав безплатно. 5. На тобі гривню. Іванко, ну йди сюди. Синочку, давай сюди, йди, Іванко. Кілько тобі рочків? 5. О, а мені в часи 2 було. Умовно. Та вже лягайте спати, скільки можна, сам тут боїсь.